Українські волонтери вичерпують запаси машин у Європі, щоб передати їх бійцям. Адже автівки на передовій розхідний матеріал і дуже необхідний. Від початку повномасштабного вторгнення українцям допомагають польські друзі. Цього разу везуть на найгарячіші напрямки – дві машини та речі для військових. Павел Халупка з Польщі разом з іншими волонтерами везе на передову для українських захисників два автомобілі. Тут маємо якихось 2,5 тонни продуктів, а цей «Пежо» їде до медиків на Куп'янськ. І маємо ще «Пежо», що їде до солдатів в Авдіївку. Бус наповнений вантажем для житомирського сиротинця та для бійців на лінії зіткнення. Веземо рукавиці теплі, підігрівачі, щоб було тепло в ноги у черевиках, форму, генератори, що тихо працюють, павербанки. Допомогу чоловік збирає у країнах Європи та Північної Америки. Каже, цьогоріч це його 7-ма поїздка на передову. Запитуємо, чи не боїться? Ну, якщо щось бахне, то як людина, звісно, здригнешся, але то вже нормально. Як в Авдіївці, зараз ми їдемо і знаємо, що там коїться. Завтра маємо заїхати в центр Авдіївки та в лікарню. Маємо продукти для них. Поляки хочуть якнайшвидшої перемоги нашої країни. До того часу, кажуть, допомагатимуть. Кожен хотів би в якийсь спосіб допомогти тим людям і допомогти Україні, щоб вона могла захистити себе і свою незалежність. Були ми в районі Бахмута, там познайомилися з чудовими людьми, прекрасними солдатами, справжніми українськими патріотами, яким шлю сердечний привіт. Одну з цих машин подарував польський лікар. Її назвали на честь загиблого українського воїна. Останки якого розкопали під Ізюмом. Бійця 93-ї бригади Сергія Сови. Ця машина тепер називається «Сова». Сумно, що буває, що не проходить навіть 2 тижні, а хлопці дзвонять, що або висилають фото, ось що залишилось з нашої машини. Тому необхідність постійно. Крім речей та продуктів, волонтери завантажили автівки медикаментами і протизастудними засобами, а також маскувальними сітками. Їх плетуть українці, які живуть у Польщі. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.